Дніпровські активісти обурені діями місцевого департаменту транспорту. Почалося все, на їхню думку, з кінця 2016-го, початку 2017-го років, коли вартість проїзду стала регулярно зростати. Однак, як вважають активісти, ціна повинна встановлюватись відповідно до протяжності маршруту. Разом із тим, згідно із законодавством, для підвищення вартості має складатися регуляторний акт. А для самих містян потрібно скликати громадські слухання. Включно з їх висновками і має прийматись рішення. Однак нічого цього так і не сталося. Зараз ми по регуляторним актам, тобто по тарифу, знаходимося в двох судах. Тобто оба произойдуть в феврале. Тобто о тому, що була неправомірна процедура підняття тарифу. Тобто в розрізі того, що в принципі, ну, должно все происходить по-другому. Обурює ентузіастів і той факт, що в департаменті або зовсім не реагують на численні інформаційні запити, або не надають необхідних даних. А процедуру заміри пасажиропотоку, яка проходила в місті у 2016 році, також називають ненадійною. Тим не менш, у департаменті перевіркою важливої інформації не обтяжуються. Когда перевозчики подают документы о поднятии стоимости, департамент, в принципе, не проверяет эти документы, то есть и он, ну, просто подписывает, окей, поднимаем и все. То есть о том, что там расчет неверный, никто не просматривает. Вирішення проблеми з транспортом активісти бачать у проведенні конкурсу на право перевезення для низки напрямів. За їхніми словами, укладені договори регулярно порушуються, а в департаменті прикриваються тим, що не можуть розірвати довготривалі угоди. Однак і тут правда розходиться з реальністю. У нас вже більше 40 маршрутів в місті їздять по временним договорам. Трехмесячным, которые по законодательству можно заключать только один раз, после чего проводить конкурс, но наш Днепровский департамент транспорта, он уже перезаключает эти договора на протяжении последних трех лет. Зараз активисты мают три позови на Днепровский департамент транспорту. Залишається чекати, чим вирішиться цей конфликт.